З Лиману Сергій переїхав нещодавно. В гуманітарному центрі чоловік отримує підгузки та дитяче харчування для своїх дітей. Для цього пред'являє довідку ВПО, паспорт та свідоцтво про народження дитини. Два місяці, третій рік. Гуманітарний центр «Територія успіху» працює майже рік. Тутешні волонтери одними з перших почали опікуватися переселенцями в Кропивницькому. Нині звузили спектр допомоги, орієнтуються переважно на новоприбулих, поки вони реєструють статус переселенців. Ми підтримуємо новоприбулих, тому що від моменту реєстрації до моменту того, як людина отримала ось цю допомогу, проходить певний час, іноді це місяць-два, може бути трошки більше, тому люди потребують допомоги. Саме новоприбулим ми надаємо допомогу і надаємо допомогу сім'ям з дітьми до 3 років. Це підгузки, це дитяче харчування, це засоби гігієни. Окрім засобів гігієни, одноразово можна отримати продуктовий набір. В центрі також видають одяг та взуття. За час повномасштабного вторгнення волонтери надали переселенцям понад 100 тонн речей. Нині в гомцентрі є потреба в теплому одязі та сезонному взутті для переселенців. Тут розвішений розкладений одяг. Він розкладений за статтю, за віком, за розмірами, наскільки це можливо зробити. Тим, хто щойно зареєструвався, видають набір посуду. Це і противень, і кришки можна використовувати. Дякую. Аби морально підтримати переселенців, волонтери організовують психологічні майстерні. Гуманітарний центр «Територія успіху» працює за адресою проспект Університетський, 8, з понеділка по п'ятницю з 11 до 14 години. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.